Завдали збитків на майже 5 мільйонів гривень. СБУ викрила на Дніпропетровщині схему привласнення бюджетних грошей на поставках електроенергії. Оборотку організували керівництво одного з місцевих енерготрейдерів та посадовця обласного підприємства критичної інфраструктури. Вони умисно оформили угоду на постачання електрики за завищеними цінами, а отримані прибутки клали у власні кишені. Блокування масштабної афери, спільна операція служби безпеки, нацполіції та прокуратури. Двом підозрюваним суд вже обрав міру запобіжного заходу тримання під вартою. Слідство продовжується. Згідно з висновком економічної експертизи, розмір завданих державі збитків становить майже 5 мільйонів гривень. Під час обшуків виявили грошові кошти, ймовірно отримані злочинним шляхом, а також чорнову фінансову документацію, що підтверджує протиправну діяльність. Наразі чотирьом організаторам оборудки повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України.